Для ніжного очищення зранку та ретельного зняття макіяжу ввечері я використовую міцелярну воду від Garnier. Як магніт вона притягує забруднення, знімає макіяж без зайвого терця. Зволожує та доглядає. Це так легко. З міцелярною водою від Garnier. Це для мене найкраще очищення зранку та ввечері. Garnier. А для зняття більш стійкого макіяжу я використовую міцелярну воду з оліями.